мешаете мне пройти? Подойдите. Происходит после того, как мы подали официальное просьбу присутствовать на сессии. Начинаем нашу работу. Прямыми кривыми мои мистеры в полной, в свете инших таких не зустринешь ниде. Кривые кривыми са. Накануне сегодняшнего пленарного заседания было выдано ряд, дополнительно ряд вопросов. У нас, к сожалению, не было возможности внимательно ознакомиться с проектом решения, поэтому наша фракция по прошу учесть 11 вопрос повестки дня, 19 вопрос, 22 вопрос и 31 вопрос. Мы по ним принимать участие в голосовании не будем. Благодарю за внимание. Проект республики бюджета на 15 лет подается Рожковой Лене Васильевне, подвластной начальнику финансового управления Верховной міської ради. 29 грудня закон України про державний бюджет України на 2015 рік та низка законодавчих актів дає нам змогу винести на ваш розгляд проект міського бюджету на наступний рік. Коротко зупинюсь на новаціях наступного бюджетного року, що вплинули на показники міського бюджету. По доходах збільшено для бюджету міста норматив відрахувань податку на доходи фізичних осіб з 50% до 60%. Додатковий ресурс складає близько 150 мільйонів гривень. Розширено базове оподаткування податком на нерухоме майно шляхом включення до оподаткування нежитлових приміщень. Скасовано два місцевих збори – збір за впровадження деяких видів підприємницької діяльності і збір за місця паркування транспортних засобів. Обсяг цих надходжень складав 5 мільйонів гривень. Запроваджено акцизний та транспортні податки. Це додатковий ресурс для місцевого бюджету біля 55 мільйонів гривень. Транспортний податок буде сплачуватись власниками нових легкових автомобілів до 5 років з об'ємом бензинового двигуна понад 3 тисячі сантиметрів кубічних, дизельного понад 2,5 тисячі сантиметрів кубічних. Ставка податку фіксована і складає 25 тисяч на рік з кожного автомобіля. Акцизний податок буде сплачуватись з продажу алкогольних напоїв, тютюнових виробів та палива відповідно до норм податкового кодексу. Також до місцевих бюджетів будуть надходити кошти від адміністративних послуг та державного мита, що раніше зараховувалися до державного бюджету. Додаткові надходження від цих платежів складуть близько 8,5 мільйонів гривень. З урахуванням цих змін обсяг доходів міського бюджету встановлено на рівні 2 мільярда 466,6 мільйона гривень, в тому числі за загальним фондом 2 мільярда 335,3 мільйона гривень, спеціальним фондом 131,3 мільйона гривень. Показник по податках, зборах та обов'язкових платежах пропонується затвердити в сумі 1 мільярд 584,6 мільйона гривень. Як і в минулих роках, податок на доходи фізичних осіб залишається одним із основних бюджетоутворюючих джерел надходжень. Питома вага його становить 65% від доходів загального фонду. Цей податок зросте у порівнянні з поточним роком на 205 мільйонів гривень. Це, як я вже казала, за рахунок збільшення відрахувань податку на 10%, з
зростання фонду оплати праці на 3% і збільшення ставки податку для доходів, які перевищують 10 мінімальних заробітних плат з 17% до 20%. Також скасування окремих пільг по цьому податку і за рахунок приведення заходів з легалізації зайнятості населення. Другим вагомим джерелом надходжень є плата за землю. Його надходження в міському бюджеті заплановано на рівні 302 мільйони гривень. Порівняно з поточним роком по цьому податку обраховано зменшення надходжень більш ніж на 250 мільйонів гривень. Це пов'язано з ухвалою Дніпропетровського апеляційного суду відповідно до позовів окремих суб'єктів господарювання стосовно сплати цього податку. Що стосується міжбюджетних відносин? Згідно з новою методикою, кошти у сумі 133,5 мільйона гривень місто буде віддаватись до державного бюджету у вигляді реверсної дотації. Повернення цих коштів згідно законодавства на місця планується здійснити у вигляді освітньої та медичної субвенції. Запровадження цих видів субвенцій – це ще одна новація наступного року. Однак рівень забезпеченості видатків за рахунок цих субвенцій залишається недостатнім, як і при існуючій моделі, яка існувала в поточному році, коли ці галузі, по цим галузям розраховувались видатки за формульними розрахунками. Так, на утримання загальної середньої освіти, а це школи, інтернати, дошкільні відділення навчально-виховних комплексів, місто доведено обсяг освітньої субвенції у сумі 458,9 мільйона гривень, що майже на 60 мільйонів гривень менше від мінімальної потреби на утримання цих заходів. Хочу звернути увагу, що з 1 січня наступного року втрачає чинність закон України щодо проведення реформування системи охорони здоров'я. З наступного року з міського бюджету буде фінансуватися не тільки первинна, а й вторинна медична допомога. Крім того, на фінансування до міського бюджету передається відомчий заклад. Це відділкова лікарня Придніпровської залізниці. На всі ці установи місту доведено медичну субвенцію суми 423 мільйона гривень. Це майже на 180 мільйонів гривень менше від потреби. Протягом року ці проблеми необхідно буде вирішувати, у тому числі і за рахунок оптимізації видатків. Що стосується установ, що будуть утримуватися за рахунок власних коштів міського бюджету, то фінансовий ресурс в показниках цього бюджету на їх утримання майже по всім галузям збільшено. По установах освіти на 48 мільйонів гривень – це утримання дитячих дошкільних та позашкільних закладів. По установах культури і мистецтва на 4,8 мільйона гривень. По соціальному захисту на 1,2 мільйона гривень. При розрахунках показників по цих галузях були єдині підходи. В рамках передачі повноважень з центру на місця з 2015 року за рахунок коштів міського бюджету буде утримуватись також Криворізька міська організація фізкультурно-спортивної спрямованості Товариства України. Прошу затвердити запропонований проєкт рішення про міський бюджет, в якому враховано обсяг доходів 2,466,6 мільйона гривень, обсяг витрат 2,466,6 мільйона гривень, обсяг профіциту за загальним фондом та дефіциту за спеціальним фондом на суму коштів, що передаються до бюджету розвитку спеціального фонду на 267,3 мільйона гривень. Дякую за увагу. К сожалению, этот бюджет мы принимаем совсем иной установкой. Еще месяц назад Елена Васильевна в начале финансового управления сказала, что при подготовке бюджета рассматриваются три варианта. Вот мой 12-й, оптимистический и пессимистический вариант.
Сегодня всем понятно, что повода для оптимизма нет вообще. Несмотря на усилия всех моих коллег по оппозиционному блоку, множество наших требований и предложений, правительство и провластная коалиция просто проигнорировала интересы местных граждан. Они не учтены ни в изменениях бюджета и налоговой кодексы, ни в сам государственный бюджет. Более того, изменение бюджетный кодекс, который в прямом смысле слова протолкнуло правительство Яценюка, связывает руки местным бюджетом, бьют по карману простого украинца и просто циничны по отношению к миллионам граждан Украины. Що працівниками, працівники управління виконкому всупереч складним обставинам знайшли можливість і таки врахували у бюджеті міста низку соціально значущих питань. Ми можемо вчити влачити до состояння плачевне, це тільки лише тому, що, ну як це все тебе назвати, я не знаю. Спасибо, Анатолій Васильович. Анатолій Васильович, ти дивлячись на те, що дійсно ви сказали, що бюджети 2013 тролейбусів, що в Україні зробити, ну, те, що можемо, це пропозиція і вашої, комісії, і я вважаю, що те, що можемо, те робимо в нашого міста на 15-й рік. Затвердити Фіщенка Олександра Віталійовича на посаду першого заступника міського голови і Полтавця Андрія Анатолійовича на посаду заступника міського голови. Немає запитань? Є. На прошлій сесії було прийнято взагалі позбавитися посади першого заступника, враховуючи той бюджет. Я поясню, чому я сьогодні не голосувала, тому що я з ним уважно не ознайомилася. А враховуючи такий бюджет, який сьогодні ми маємо, так невже цілесообразно приймати на роботу двох заступників? Я з цим важчий, вам не буде. Думав, згадати, в кінці кінців покраще. Тому що, ну, хороші, прекрасні люди, економічно, я їх претензій не маю, але якщо допустим, значить, будемо требувати вместе з вами з них роботу, допустим, раз ви так сказали, правильно? Перед виборами, коли представляють такі, вважаємо, Кальченко, Павло, Молочевський, ми приписували Олександром Юрійовичем, там, як бізнесом, так, строительство, вені, перинатальні центри, всі заступи, все, навіть сніг, мабуть, виповнив, мабуть, благодаря, перинатальні, мабуть, благодаря. Ні, не виповнив. От уборка дня, некоторые заместители уже по двое суток не спали. Но когда представлялись эти люди, им приписывали заслуги, и очень характерно было сказано, а что... Горки снега некоторые заместители двое суток не спали. А что сделали остальные, типа, кандидаты, народные депутаты, было сказано? Чем они у нас в городе занимаются, что сделали? Так вот, хотелось бы узнать, что сделали эти люди, что они заслужили уже на такие посадки. Чисто конкретные, но все-таки у нас людей, и, поверьте, Фищенко Александр Витальевич, хороший человек, но уже на пенсии стал. Да. Чего в тревоге? Да, 45 лет на пенсии, это нормально. Включите микрофон. Нет, я бы... Привет. Ну, в общем-то, я в какой-то степени не поддерживаю, не любишь. Ну давайте мы будем ходить от Кирилла. Где сделался святой? Вам же, наверное, известно о том, что по городу ходят нехорошие люди. И в конечном итоге
От этого страдает и ваш авторитет городского головы, да, и всего городского совета. Почему не сказать? Потому что по домашним арестам или уколется, проводится следствие, или он невиновен, но просто вот такого вот сделал. Я считаю, это только бы добавило нам подавить. Если мы говорим по глазу, значит, нужно исследовать этому важному и бодрому принципу. Теперь вот предлагается двух заходов. Это что? Мы говорим о сокращении, а у нас на одного человека заместитель городского головы станет больше. Я в письменном виде, я показываю мой запрос по присутствию на сессию. Ира, выступить и официально разрешаю. Кому? Ну, вы знаете все, что я могу сказать. Я хотела, чтобы депутаты услышали. Так что, не дали слова? Нет. При этом, когда я спросила у Маляренко, а почему, у него традиционный ответ, знаете какой? Шо? Он в шоке. Да, а потом сказал, руку надо поднимать. Левые, правые. Может не совпасть. Даже депутаты записываются на сессию, а Туровская в письменном виде подала. Ну опять неподобство. Да, в следующий раз, значит, буду выступать так, чтобы слышали и видели. А кто эти люди вот это вот стоят? А вот говорят громада. Какая задача была у громады тут стоять? А там есть предбанники. Место КНТП, КНУ, они заседали там. Ребята, а что отворачиваемся? Кто отворачивается? Смотрите сюда и подрагивайте. Сейчас. Отворачивайте. А можно спросить, а почему вы здесь? Зачем вы пришли? А вы туда спросите. Куда? Вы спрашиваете. Там вот. Куда? А вот эта часть. Это кто? Кто спрашивает? Свалили. Нет, так я у вас спрашиваю, а что это делаете? Это наши, а вы что здесь? А что же они? Наши, они такие ваши. Кто такие ваши? Не выражали. А мы в них. Не, ну так вот мне интересно, я их пригласила, допустим, на сессию, а вас кто пригласил? В смысле? Олег. Это депутат районного совета. Я вообще-то депутат. Это депутат районного совета. Хорошо, а вы? Тоже депутат района. Общественный? А какую общественную организацию вы представляете? Обязательно надо в организации? Конечно, конечно. Ну, обязательно в организации. Да. Я не могу сюда прийти. Можете. Все могут. Все имеют право. Все имеют право. А скажите, пожалуйста, проход вот так к горзалу? Да, пожалуйста. Зал сессии. Спросите за проход. Чего вы их не спрашиваете? Они стояли там, вы ближе. Я так думаю, вы не давали им пройти. Кому не давали? Там была. Можно спросить, а цель вашего присутствия? Вы не выступали, просто тут стояли. Я слушал сессию горсовета. Для меня очень здесь важно, слышно? Какие решения принимали. Здесь слышно, вот за конечно, дверями? Конечно, слышно, за дверями. Там есть у нас колонки стоят, шла трансляция сюда. Понятно. Как проявляете активность? Почему это? А с какой вы организацией? Какая разница? Я гражданин. Пытаюсь донести людям. Понятно. А вы кто такие? Пресса, громадское телебачение, место Кривенко. А мы депутаты районного совета. Причем же на выборах выбрали надо. Какой бюджет? Вы тоже депутат, да? Конечно. А какого района? Проблемы, которые волнуют вас. И мне не безразлично, как будет жить район и город. Я хочу, чтобы город и район жили спокойно. Вас устраивает бюджет, который принял? Нас устраивает бюджет, который принял. В рамках того бюджета, который принял Верховный Совет.